Юрій Бичковський працював у цирку з крокодилами. Та якось одного з них приніс додому, рятуючи від жахливих умов існування. Наразі у подружжя Бичковських власна крокодилова ферма, на якій вирощують 10 видів рептилій. Вольєри для них орендують у приміщенні торгового центру, адже деякі з тварин доросли вже до 4 метрів. Крокодилів подружжя тримає не для їжі чи на черевики, їх розводять задля збереження популяції. І вже влітку їх повезуть до Одеської області, де у штучній водоймі для них облаштують заповідник. І крокодили можуть бути друзями.